Питання екологічної політики сьогодні розглядають народні депутати. Серед законопроєктів, які вже ухвалили в першому читанні, збільшити штраф у 5 разів за забруднення лісів відходами і порушення вимог пожежної безпеки. Також у першому читанні проголосували за документ, що передбачає посилення боротьби з браконьєрством і приведення українського законодавства у відповідність до норм міжнародних екологічних угод. А в кулуарах депутати обговорюють продовження мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Відповідний законопроект уже зареєстрований у Верховній Раді. Хто саме виступає проти ринку землі, розпитаємо Вікторії Рощиної. Вона на прямому зв'язку із парламентом. Вікторія, тобі слово. Валерія, сьогодні на засіданні Верховної Ради парламентарі довго не могли визначитися з порядком денним, сперечалися щодо найактуальніших питань. Все ж таки, після довгої дискусії вони розпочали розгляд екологічних питань. Наразі також біля стін Верховної Ради триває мітинг. Близько тисячі аграріїв зібралися. Вони вимагають зупинити податковий грабунок аграріїв, що призводить до падіння виробництва і тим самим до підвищення цін на продукти. Вони звернулися до президента, парламентарів і Кабінету міністрів з вимогою продемонструвати їм чітку стратегію подальшого розвитку економіки та, власне, подальшу стратегію розвитку економіки. Вони висунули три основні вимоги. Перше – це ухвалити законопроект 3851-1. Друге – це повернути той податкову систему, яка була дійсно до 1 січня 2015 року. І третє – це продовжити мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Чому це настільки важливо для самих аграріїв? Пропоную послухати їхню думку. Так, якщо скуплять землю, ми ж батраками будемо на цій землі, ми вже не будемо нею володіти, ну, ми навіть не представляємо, як це буде. На своїй землі і ми вже не будемо хазяєвами. Сьогодні при цій корупційній складові ми не знаємо, де буде земля українців завтра. Ми вимагаємо, щоб було написано 17 законів депутатами Верховної Ради. Це їхні прямі обов'язки писати закони, а ми їх обговоримо, підпишемо, приймемо і разом тоді будемо жити по тих законах, які будуть необхідні для всієї України. Якщо в українців заберуть землю, то це буде біда для всієї країни, тому що тоді не будуть українці вирощувати землю, тоді не буде зерно тут продаватися, тоді не будуть створюватися робочі місця. Це останній форпост, те, що сьогодні мають українці. Заводи українці не мають, фабрик не мають. І зараз влада крок за кроком намагається запустити ринок землі для того, щоб її забрати. За словами мітингарів, за останні півтора року фіскальне навантаження на аграрного виробника зросло у 41 раз. Аграрний сектор втратив близько 20 мільярдів гривень оборотних коштів. І аграрії бояться, що скасування мораторію призведе до того, що вони взагалі втратять свої землі. Як це питання коментують у профільному комітеті з питань аграрної політики, пропоную вам послухати. Сьогодні пропонується варіант, коли можна продати права оренди на 50 років, перепродати. Тобто власник землі не буде знати, скільки разів продана його земля – 30, 40 чи 50. 50 років – це два покоління. Власник 30-й може здати цю землю в заставу банку. А який банк сьогодні може дати навіть 100 мільйонів? Українських банків нема. Зайдуть китайські, Саудовська Аравія, європейські банки. Сьогодні на засіданні Верховної Ради представники партії «Батьківщина», аграрної партії та радикальної партії виступали за продовження мораторію, інші ж поки що або утримувались, або виступали проти. Наразі розпочалося засідання профільного комітету з питань аграрної політики, на якому присутні члени комітету, голова Верховної Ради Андрій Парубій і також деякі представники аграріїв, які сьогодні були присутні на мітинги. На цьому засіданні вони планують розглянути усі можливі шляхи вирішення аграрного питання. Студія. Дякую. Вікторія Рощина з Верховної Ради розказала, що під парламент прийшли аграрії, вимагають продовжити мораторій на продаж сільськогосподарських земель.